Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 13 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Від сьогодні і до 19 грудня частково перекриватимуть вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежать у зв'язку із проведенням різдвяного ярмарку. Перекриють у двох місцях – від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська-Грушевського. Перекриття триватиме 15 і 16 грудня з 16 до 20 години та сьогодні і 19 грудня з 17 до 21 години. Андріївські вечорниці святкуватимуть сьогодні на території різдвяного ярмарку в обласному центрі. Про це повідомляє начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться інтерактивне театралізоване дійство. На головній сцені виступить місцевий рок-гурт. Заходом великим це буде Андріївські вечорниці з тими всіма обрядами, які власне є у цей день. Це і кусання калити, це і різноманітні гадання. Ну і нас потішить гурт «Чумацький шлях», який готує спеціальну програму. Святкова програма розпочнеться сьогодні о 18 годині, додає Артем Ромасюков. Минулої ночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода. Люди в ній не травмувалися, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У водія ознак алкогольного сп'яніння патрульні не виявили. У Хмельницькому поліцейські нетверезі за кермом не виявили. Вночі сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій ніхто не травмувався. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 46 разів. За словами прес-секретаря, скарги і виклики стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 25. Серед них – перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та невімкнені показчики повороту при зміні руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзур, народилося четверо дітей – два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 450 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на проби тестування з двох предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить дві останні суботи березня місяця. Угу. Першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наступну суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування. За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини у знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина посідає третє-четверте місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір за півгодини, тож ми з вами не прощаємося.